які трактори саме краще продаються? Дуже часто запитують, люди приходять, хто там не може поділитися з якимось трактором, питаються, ну скажи от так чесно, що в тебе найбільше продається? Такої відповіді немає. Є там, наприклад, сезон. От ми в прошлому році завезли Оріони, то дато, всі брали Оріони. В цьому році ми теж завезли Оріони зелені, то хотіли тільки Оріони. А так, в принципі, беруть все подряд. Джинми 40-ові, Оріони, беруть і дорогі, там ловоли по 18 тисяч доларів. Десь-не-десь і соліси по 30 штук продаються, японці продаються. Такого немає. Зараз, що, наприклад, цей Оріон за 7900, нормальний трактор за свої гроші. Що беремо навіть цього Дунфенга там, за 9400. Він дороже, але він теж класний. Не можу сказати, що він там набагато чимось краще, як Оріон. У кого який бюджет, чесно, беруть все. І от ми зараз якраз маємо, в принципі, на будь-який карман можете вибирати такий, сякий. Якоїсь такої конкретної моделі, типу, що ми от тільки це там штампуємо, немає. Раніше колись Дунфен був, так. Да. От, звісно, там раніше Дунфен ми саме більше продавали. Зумліон колись був, теж ми багато продавали. Зараз продається всі бренди, тож, ну, який вам подобався, обов'язково, якщо є можливість, приїдьте на тест-драйв, прокатайтеся, щоб ви відчули, який вам комфортніше. І так вибирати і по бюджету. Ну, а якщо по бюджету, найменша ціна і найбільша. Зараз є на площадці. Ну, найменше це буде у нас Шефен 240, який ми з тобою знімали, 3-400 доларів. Це заднеприводна 24-ка. Ну, а самий дорогий то Соліс, теж ми з тобою знімали. Отот синенький, великий, 105 кінських сил, оце самий дорогий. Ну, ціна 31 500 доларів на віддачу. Підписуйтесь на наш канал Мінягро Мукачево.